зменшувати повноваження президента і розширювати права громадянського суспільства. Президент зустрівся з експертами і представниками громадського сектору, аби обговорити плани на майбутнє. За регламентом передбачалося, що це будуть дебати кандидатів із громадою. Проте Володимир Зеленський проігнорував запрошення Суспільного та активістів. Петро Порошенко вже закликав громадськість уважно поставитися до викликів, пов'язаних із майбутніми виборами. Президент України Петро Порошенко живе в умовах Конституції 2004 року. І я твердо наголошував, що я не прагну і не буду прагнути збільшення повноважень. Більше того, ми будемо їх зменшувати. Але це те, що буде робити Порошенко. А якщо в планах іншого кандидата-опонента буде повернення до Конституції 96-го року, як робив вже один із них, попередників, я думаю, що це буде узурпація влади. І ці плани також існують. І ми маємо твердо віддавати звіт собі щодо відповідальності вибору 21 квітня. На жаль, я маю розчарувати вас. У нас це не є ще точкою неповернення. І точкою неповернення є ці вибори. Якщо ми їх пройдемо, і якщо курс буде збережений, ми точно змінимо країну таким чином, що вже повернутися до Російської Федерації або до Радянського Союзу, це вже хто про що мріє, буде неможливо. Зараз, на жаль, це ще можливо. От подивіться, як вони підняли голову для того, щоб мріють, що у них буде реванш. Що це дозволяє? На жаль, ризики, які пов'язані з життям кожного 45-мільйонної країни.